А у Херсоні окупанти травмували хребет 70-річній жінці, яка відмовилася віддавати український паспорт. Тетяна Антонюк категорично відмовилася їхати з окупованого міста до травня. Її вмовив чоловік. Авто, на якому пенсіонерка їхала з сусідами, зупинили на блокпосту. Росіяни забрали в жінки всі коштовні речі та наказали віддати паспорт. Коли ж жінка відмовилася, вони почали її бити. Тетяні дивом вдалося врятуватися. У важкому стані її доставили до лікарні Львова. Наразі жінка у безпеці і про неї піклуються лікарі. Ось така ціна свободи.